Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій, які стались на цей час. Сьогодні, 20 серпня, у Миколаєві біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні 27 поліцейських склали присягу на вірність українському народу. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Я маю велику честь привітати вас із, мабуть, одним із найважливіших кроків у вашому житті – складанням присяги на вірність українському народові. Ви обрали свій життєвий шлях у служінні людям, захист їхніх прав та свобод. Ви є уособленням законності та безпеки на вулицях нашого міста та області. У вас кожен громадянин бачить обличчя держави. На вірність українському народу присягнуло 24 хлопці та 3 дівчини. Серед них Яна Давиденко. Її прийшли підтримати рідні. Дуже емоційно було, дуже щасливі, і все сподобалось. Всім вдячні. Хочеться служити та захищати, оберігати нашу Україну. 23-річний Юрій Скляр склав присягу і відтепер працюватиме офіцером поліції. Вчив там закон України про національну поліцію, Конституцію України. Займався фізичною підготовкою, щоб здати. Вивчав закони, кодекси, там, служити українському народу, закону, захищати права людей, які були порушені, зробити наше суспільство кращим трішки. Більше він був по футболу, ми думали, він і далі піде по футболу. Ну так, судьба повернулася іначе. Здоров'я їм, успіхів, щоб все було в них хорошо, не без всяких негараздів, як то кажуть. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні близько 3 години ночі в селищі міського типу Єланець сталася аварія. Водій не впорався з керуванням та в'їхав у дерево. Чоловік загинув на місці. 32-річний водій, керуючи автомобілем ВАЗ-21014, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини, де допустив зіткнення з парканом та деревом. Внаслідок автопригоди водій загинув на місці події, а його пасажири 18 та 21 року доставлено до медичного закладу. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що карається позбавленням волі від 3 до 8 років. Наразі встановлюються всі обставини події та призначено ряд експертиз. І до інших подій. Сьогодні до Миколаєва з оздоровчого табору «Таврія», що в Скадовську, Херсонська область, повернуло 68 дітей. Біля Миколаївського будинку творчості учнів дітей зустрічали їх батьки. Звісно, так, з опаскою, боялися, як там, що ні. Спочатку ми так боялися, як та що вони. Чоловіку якраз дали відпустку, і ми вирішили поїхати за ними відразу. І в суботу там був батьківський день. Ми провідали їх, мені сподобалося красиво так все. Багато зелені, чистенько, все прибрано, красиво. Діти на харчування не скаржилися. Годували добре, дуже подобалося, всі їли. Все смачно, і ми планували якби на тиждень. Але доньці сподобалося, вона вирішила залишитися на 2 тижні. Детальніше про це розкажуть наші журналісти вже у наступних випусках ТНМ. Ну, а ми продовжуємо. Білоруські кошти на українській землі. В селі Білозірка Вітовського району відкрили новий спортивний майданчик. Заснування нового об'єкту відзначили концертом та святковою програмою. 8 тренажерів на благодійній основі встановили за допомоги одного з білоруських підприємств, яке знаходиться в Кривому Розі. Цей дитячий спортивний майданчик з'явився завдяки ініціативі суб'єкту товарпровідної мережі нашого БелАЗу «БелАЗ Україна».
Це ініціатива саме нашого підприємства, тому що в Республіці Білорусь приділяється велика увага спорту, щоб спорт був доступний для простого населення, для дітей особливо. Популяризація здорового образу життя. А так як це село було засноване вихідцями з Білорусі свого часу, тому вибір ліг на це село. Тренажери виготовлені в Білорусі. Здесь, в принципі, можуть займатися як діти, ну, в принципі, від 6 там, от 7. Тут, в принципі, можуть займатися як діти від 6, від 7 років, так і пенсіонери. Вони працюють по принципу розподілення навантажень під власною вагою. Тому в цілому кожній людині з будь-якою фізичною підготовкою це доступно. Доступно займатися на цих тренажерах. Доступно займатися на даних тренажерах. Першими на собі випробували тренажери дітлахи. Ну, мені подобається те, що встановили, бо діти раніше ніде не гуляли, весь час ходили до садочка. А там зачинено, а тепер поставили, тепер ми цілий день тут сидимо. Я спортсмен і я люблю дуже, ну, побігати. Ну, і ще мені подобається, що тут ближче поставили. Та якщо в нас був в залі, то там пускали тільки коли вихідне, там не пускали, а тут можна коли хочеш приходити. Можливість прокачати дельту, зміцнити косі оцінили не лише діти. Треба був майданчик, я думаю, не тільки дітям, а й так, скажімо, жінкам, яким уже за 30, ми думаємо також, що ми будемо сюди ходити. Правда, вечором, щоб, може, менше хто бачив, але я думаю, ми прийдемо. Відкриття відбулось під акомпанемент співаків та декількох ансамблів, серед яких були і білоруси, які живуть у Миколаєві. Серце болить, як не бачу озер і бероз. Тужить рвенця і птушкою б'ється в руках. Моя дочка у садочку, ружу, ружу болить. Закінчили святкову програму салютом. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.